Від початку цього року російські диверсійно-розвідувальні групи вже кілька разів намагалися зайти на прикордоння Чернігівської та Сумської областей. Наші бійці дали гідну відсіч ворогу. Щоб підтримувати себе у формі, українські воїни постійно тренуються. На чому роблять акценти під час вишколів та яка нині обстановка у північній операційній зоні, розповість Анатолій Журавльов. Вони зараз рухаються в напрямку спостережного пункту. Зараз ця інформація передається всім командам, які будуть займатися їх пошуком і нейтралізацією. За легендою навчань, українські воїни за допомогою безпілотника виявили ворожу диверсійно-розвідувальну групу на прикордонні Чернігівщини. Як бачите, технології нам дуже допомагають. Ми бачимо, що вони роблять. Ми розуміємо, де вони. Ми в таку пору року можемо увімкнути тепловізійну камеру. І навіть якщо хтось з них десь сховався і намагається зробити засідку, ми його побачимо. Тим часом у напрямку умовного ворога висунулися протидиверсійні та протидесантні групи. Зав'язується бій. Кілька хвилин і умовну ДРГ знищено. Серед живих тільки один ворожий солдат. Його українські воїни беруть у полон. Під димовою завісою разом із полоненим військовики хутко залишають місце бою. У всіх є бойовий досвід, але при цьому ще навчаємось. Ми, як кажуть, противник не дремлять. Тому ми навчаємося, здобуваємо навички, що в бойовому виконанні якогось завдання, або вже поза ним. Бійці переконані, такий вишкіл тримає у формі. Це потрібно навіть досвідченим воїнам. Коли тренуєшся, ти постійно це йде навик. А коли ти потренувався і бросив, це ти забуваєш. Ну, це постійно тренуватися, як спортсмен. Він тренується, і він змагання перемагає і так далі. Так же за нас. Нас теж треба тренуватися постійно. То у них, що у нас, контактний бій і на розрив. Тому що може якась підгрупа обійти тебе з фланга, з тилу, і ти можеш попасти, ти як вже контрдиверсійний, ну ти тут вже і жертвою можеш залишити зразу. Противник теж не дурний, у нього прикриття артилерії, у нього мінометне прикриття. І може і танчик виїхати. Під час навчань бійці удосконалюють злагодження між підрозділами, застосовують передові технології. Від цього в умовах реального бою залежить багато, кажуть воїни. Порівнювати з 2014 роком її контракт і зараз повномасштабне – трохи дві різні речі. Тобто противник з більшими силами, з більшими людьми, тобто почали навчатись по-новому, тобто вже війна, можна сказати, роботів. Тобто вже БПЛА застосовується більше, дрони камікадзе, все, наземні роботи, надводні, підводні вже, якби технологічний прорив в цьому плані. У командуванні об'єднаних сил ЗСУ зазначають, якісна підготовка бійців і зведення нових оборонних рубежів допомагають нині контролювати обстановку у північній операційній зоні. Хоча росіяни цьогоріч уже проявляли активність на прикордонні. Було зафіксовано 5 намагань противника завести диверсійно-розвідувальні групи. Були задіяні наші протидиверсійні резерви. Це бойова робота. Станом на зараз ситуація стабільна і накопичення сил ворога у прикордонних районах з Україною не відмічається. Що ж до майбутнього, кожен військовий має бути готовим до зростання рівня військової загрози. Чим ми і займаємося під час нашої діяльності на всіх напрямках. Тож наші бійці удосконалюватимуть свої навички і надалі, щоб ворожі солдати не мали жодного шансу для перетину українського кордону. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо! Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».